12 листопада, понеділок, Думська ТВ працює наживо в студії Олександр Новицький. Та Алла Єсіна, доброго вечора. Щотижня апаратна нарада починається у понеділок о 9-й ранку. Ну, бувають колись, коли відкриває її сам одеський міський голова, вона трішечки запізнюється. Говорити про апаратну нараду, як завжди, будемо з нашим гостем. Олексій Асауленко, експерт в сфері ЖКХ, долучився до нас в студії. Пане Олексію, вітаю вас. Здравствуйте. Перш ніж почнемо розмову, нагадую нашим телеглядачам, традиційно відкриваємо вечірні лінії для голосування. Сьогодні питаємо вас з наступного приводу. Хто має відповідати за падіння цегли, що ледь не вбила людину? Три варіанти відповідей. Мерія, компанія, що обслуговує будинок? Ніхто. Ну і переходячи до апаратної наради, давайте почнемо з теми лежачих поліцейських. Невеличкий інформаційний матеріал від наших кореспондентів. Прошу дати на екрани. Незаконно встановлені юніпаркери і лежачі поліцейські будуть демонтовані в будь-якій точці міста. Про це в ході апаратної наради заявив директор департаменту муніципальної безпеки Віктор Кузнєцов. Чиновник закликав усіх бажаючих встановлювати лежачих поліцейських погоджувати свої дії з міською владою. В разі необхідності для обмеження швидкості біля шкіл, дитячих садків, спеціалізованих заходів тощо. Ми вважаємо за доцільне їх встановлення. Але ці засоби повинні виключно відповідати нормам ДСТУ та бути виконані з сучасних матеріалів. Однак останнім часом стало дуже модним встановлювати лежачі поліцейські, кому де це заманеться, і у вигляді купи асфальту ще й такою висотою, що, мабуть, танку навіть важко проїхати. Кузнєцов відзначив, що для того, щоб встановити лежачого поліцейського, необхідно написати заяву в департамент транспорту. Пишеться воно на ім'я мера Одеси. Якщо фахівці вирішать, що лежачий поліцейський потрібен, вони видадуть спеціальний дозвіл на його монтаж. Безумовно, що лежачі поліцейські – це така доволі серйозна справа, але ж що робити з тими, які вже встановлені? Ну, начнем з того, що господин Кузнєцов сразу сказав о том, що дійсно це проблема, дуже багато таких лежачих поліцейських встановлено кустарним способом, але вислідити, поймати і наказати того, хто це робить, практично невозможно. То есть, вы сами понимаете, люди решили, люди сделали. Но давайте мы разберем ситуацию, почему это происходит. Потому что процедура, как это сделать по закону, очень сложная. Это, знаете, на словах сейчас вы слышали, как было сказано, что да, написали заявление, департамент рассмотрел, СМЭП сделал схему, муниципальная безопасность. Все просто. Но на самом деле это очень долго и не всегда происходит. А это специально затягивается? Ну, конечно. Для чего? А почему у нас в городе много чего не происходит? Не знаю. Вот, да? Много ж хорошего могло бы происходить, но не происходит. Потому что для этого нужно что-то делать. У нас довольно багато гарних речей відбувається. Дуже багато плитки. Це дуже багато чого. Ну, видите, как раз про плитку сегодня не говорили. Но говорили об этом, и давайте мы сейчас, да, попробуем разобрать. Надо будут их якось демонтировать? Ну, говорилось о том, что они и демонтировались. И даже была названа цифра демонтированных, кстати, был отчет по юнипаркерам, был по лежачим полицейским, по бетонным блокам. Все говорит о том, что работа ведется постоянно. Я на своем опыте знаю, что во дворах появляется большинство вот этих лежачих полицейских, в общем-то, несогласованных. И вряд ли их кто-то будет демонтировать, потому что было сказано о том, что и техники не хватает, и людей не хватает. И вы знаете, как у нас происходит. На мой взгляд, нужно упростить процедуру, чтобы люди могли это делать официально, чтобы это было подконтрольно. Пока это сложно, с этим связаны эти сложности, которые возникают. Мне кажется, что это достаточно одной заявы для... Там, за... За певною кількістю підписів, і тоді вже там доступно до розглядання. Олександре, саме тому ти не працюєш в муніципальній безпеці. Ти не проходиш кастинг. Співбесіди тебе завалять. Так це ж просто. Ви нам не потрібні. Ви нам не потрібні. Це сильно просто. Це не по-нашому. Знаєте, якщо несколько разів зробити хорошо, потім от вас будуть чекати цього хорошо, а потім будуть требувати це хорошо. Значить, простіше нічого не робити. Так, внизу залишатися на якомусь рівні, що в принципі так
само себе как-то шло и шло. Щодо звернення на 15.35, чи можна оставити заявку там? Ну, на 15.35 можно оставить любую заявку, по большому счету. Просто насколько она будет адекватная и ваши требования будут правомерны, это другой вопрос. Конкретно с этим случаем я уверен, что можно это сделать. И мне даже было бы интересно, вот я сейчас хотел бы, может, обратиться к телезрителям, что если есть у кого-то информация о том, что вы подавали по поводу лежачих полицейских для установки, и этот вопрос затягивался, пожалуйста, ко мне, может быть, к моим коллегам-журналистам была бы интересна тоже информация. Хотелось бы разобраться в этой ситуации поподробнее. Чому саме? Будемо й далі розбиратися в цій ситуації. Багато на апаратній нараді говорили, наскільки ми розуміємо, про зиму, яка вже майже до нас дісталася. Спочатку невеличкий матеріал про підготовку до зими. Прошу вивести на екрани. Міська влада Одеси готова до погіршення погоди. Так, в ніч з понеділка на вівторок очікується мінусова температура. Протягом тижня – опади у вигляді мокрого снігу. У зв'язку з цим, в ході апаратної наради, перший заступник мера Анатолій Орловський запевнив, всі комунальники готові в разі необхідності розчищати вулиці та дороги. Ту роботу, яку ми провели, велику роботу по підготовці к зимньому періоду, обезпечить, в случае необхідності, посипку вещально-сольовою смісю. Вся техніка вже у нас переведена в зимний режим работы, коммунальные предприятия, городские дороги, ну и все предприятия, которые занимаются обслуживанием жилого фонда. У розпорядженні міської влади для розчищення снігу є 110 одиниць спеціальної техніки. Відзначимо, що зимовий період часто супроводжується в Одесі неготовністю комунальників до оперативної розчистки снігу з проїзної та пішохідної частин. Відзначимо, що зими 16-го та 17-го років супроводжувалося в Одесі довгими заторами і нерозчищеними міжквартальними проїздами. Давайте я попробую, да, описать, почему так много. Сегодня было непродолжительное аппаратное совещание, почему было уделено внимание именно этой теме, потому что господин Орловский, он вице-мэр и курирует направление ЖКХ. И, конечно же, знаете, в конце аппаратного совещания Анатолий Иосифович не преминул, в общем-то, по своему направлению, в общем-то, показать, что работа сделана. Но мы чуем это каждого року, но каждого року выявляется, когда выпадает снег, что мы не готовы. Никто не знает, когда он выпадет. Но было сегодня сказано, что все готовы. У меня вот возник один вопрос. Я точно помню, что в том году говорилось о том, что будет закупаться портативная техника. Может, вы видели тоже, когда идет человек с такой штучкой снегоуборочной, сам не трактор едет. Это очень удобно для поправления тротуаров. Да, да, не трактор едет по тротуару или еще сбоку. Да. А именно там один, два, там, сколько нужно таких машинок на горах? Ну, 10, ну, 20, да. Ну, это значительно бы улучшило ситуацию с тротуарами. Вы помните, что произошло? Вони, до речі, більш мобільні. В том году что произошло? Огромное количество снега выпало, низ замерз, все, сбивают ломами. И почему-то об этом никто не говорит. Так что, вот сейчас на аппаратном совещании было сказано, что мы готовы, и опять эти, знаете, эти песчано-солевая смесь готова, мы готовы. Елки-палки, а какую-то технику новую, портативную, удобную для того, чтобы решать эти вопросы, которые, эти грабли, на которые уже наступали много лет. Какие-то изменения, что-то меняется в лучшую сторону. У нас отчет один. Соляная смесь, песчано-соляная смесь, в хорошем количестве, все готовы, техника есть. Ну так супер! Ну, вы понимаете, супер. Если ничего не менять, то, в общем-то, мы будем сталкиваться регулярно с одними и теми же проблемами. То, что мы видим каждый год. Ну, в Одессе пощастило, у нас, звичайно, така холодная и не така тривала зима. Ну, в том году нам вообще очень повезло. У нас там что-то там в конце, по-моему, февраля похолодало, и у нас там буквально месяц... Але був транспортный коллапс. Да, да, буквально один месяц у нас было. Вот эта зима говорит уже... Мені кажеться, вже намашити здаліка, що буде зовсім по-другому. А ми у відповідь, а ми готові, ми чекаємо. А ми готові, у нас піщано-соляна смесь, в общем-то, ми її запаслись. Що хотілося б, зараз, ну, мабуть, вже поздно щось, звісно, робити, але мені б хотілося вірити, що може бути якісь тендери об'явлені, може, ми не знаємо об цьому. Ну, якщо б щось відбувалося, то наші колеги-журналісти, напевно, знайшли б це на... наприклад, Прозоро або інших якихось системах. Давайте будемо чекати снігопаду, тому що, по-перше, це красиво, а по-друге, це цікаво, як, а разом з нами як і чим влада воно закінчиться. І чекає. І такі, ой, що ж ми дочекалися, да? Давайте повернемося до низької температури, яка чекає нас, мабуть, вже завтра. Тому що... Ти виходив на вулицю, там вже холодно. Так, я це відчув, але ж давайте будемо відчувати, яка температура буде у
оселях мешканців Одеси. До речі, наші колеги підготували матеріал, який освітлює, чи дійсно готові до опалювального сезону і до супернизьких температур у ТЕЦ. Запуск ТЕЦ. Частина соціальної інфраструктури вже з теплом. Батареї в усіх оселях центру міста зігріються до кінця тижня. Про це на апаратній нараді заявив перший віце-мер Анатолій Аровський. Одеська теплоелектроцентраль обслуговує 300 тисяч одеситів. Здебільшого в центрі, на Молдаванці та на Слободці. Нагадаю, першу чергу підприємства ввели в експлуатацію ще у 50-му році. Чиновники додають, якщо в якомусь будинку ще немає тепла, то найвірогідніше це економить ОСББ. А ще можуть бути проблеми у житло-комунальній службі. Але теплопостачання зробило все, щоб від нього залежить, наполягають тепловики. Ми почали підключати вихідні дні лікарні, школи, перші садики, жилі будинки в тому числі. На ноябрі місяць отримані по всім котельним, в тому числі на дитячу котельну номінацію. Газ подан на котельну, тому з вихідних днів вже почали працювати в повному об'ємі. Оровський також проінформував, що на цьому тижні прогнозують різке погіршення погодних умов. В ніч з понеділка на вівторок очікується мінусова температура. Протягом тижня – опади у вигляді мокрого снігу. Тому перший заступник мера розпорядився в разі потреби забезпечити посипання піщано-сольовою сумішю. Сім біт – одна відповідь. Я вам скажу, це як подорожник. Допомагає від усього. Да, не знаю, що робити, посипай. З приводу тепла і готовності ТЕЦ, що ну, можна сказати? По теплу сьогодні теж піднімався питання на апаратному совещанні. Говорилось о том, що вже з вихідних точно везде запущено отоплення. Причому я вам хочу сказати, що у мене в домі в одній частині квартири є отоплення, в іншій частині немає отоплення. Та ж сама історія, але інший район в мене вдома. Да. І по всьому місту, я знаю, є ця проблема. У людей там домами не включають. Ну, сказали, що в першу чергу, звісно, це больниці, це школи, об'єкти, так звані. Учебні учреждения, да. Пожалуйста, сообщайте, будете, прям не надо сразу там кричать и паниковать, вопрос решается, будем этот вопрос корректировать по ходу движения. Ну, я знаю, что ситуация пока не сильно радостная, да, но... Ну, знову ми коригуємо за ходом. Ну, знаете, исходя из того, что многим людям даже хорошо, чтобы чуть-чуть пусть холодно, но чуть-чуть меньше заплатим за тепло, то может и ничего страшного. Ну, страшно. Це якщо перерахую, це треба подати, лічильники. Це треба подати заявку, но в сказати, що в нас холодно, і тільки тоді перерахують, і тільки тоді люди не будуть платити. Да, кстати, автоматично цього не відбувається. Автоматично не буде, і плюс ще ви можете платити, тому що вже вроде як почалось, а ви просто були не в курсі, а вже дві тижні у вас топять. Це треба кожного дня телефонувати та повідомляти. Поэтому, пожалуйста, я тоже сейчас о чём говорят? Сейчас работает круглосуточная линия ТГО, прямо вот впереди планеты все, это прямо такая заслуга. Знаете, мне кажется, что это вообще должно быть во всех достаточно серьезных организациях такая услуга, как круглосуточная линия. И, в общем, сообщайте, будем реагировать. Вы нас правда цілодобово, вы проверяли? Нет, цілодобово с 9 до 6? Я не проверял, но мне кажется, что если бы кто-то не дозвонился, была бы информация. У меня пока информации нет, поэтому я не буду. Может, пока еще никто не телефоновал? Может быть. Никто не звонил, потому что, может быть, не сильно верят в то, что оно работает. Потому что у нас особо никто не ожидает, что может быть прям... Так, как говорят. Ну, будем надеяться, что если подошли так серьезно к этому вопросу, а тем более, если тариф сейчас еще будет еще там чуть ли не... 76% подорожчения. Ну, то есть мы говорим, ну, 76, то есть мы говорим о практически 50 гривнах за квадратный метр. Это просто жесть. Я вам хочу сказать, что я несколько раз летом сталкивался с тем, что пенсионеры мне говорили о том, что они уже сейчас летом начинают откладывать деньги на то, чтобы в отопительный сезон у них было оплатить за тепло. Вот вам ситуація без... Добавити нічого к этому. Ще були якісь теми на апаратній нараді, які б хотілося обговорити, на які варто звернути увагу, які, може, не помітили наші кореспонденти? Ну, постоянний пункт отчету – це бюджет, докладує госпожа Бедрега. Единственное, що я би хотів сказати, що сьогодні о ньому нічого не говорили, тому що на прошлом апаратному було дуже багато по цьому поводу сказано. А одеситам просто я хочу напомнити, що така стаття розходів, як общественний бюджет, був на цей год. Було виділено 100 мільйонів гривень і було 22 проєкти пройшло комісію.
решили в октябре, точнее даже почти в ноябре, начале ноября подкорректировать, сократили количество проектов на 2 и количество выделенных денег на 60, оставили 69 миллионов на 20 проектов. Но что хотелось бы сказать, на сегодняшний день реализовано 5 проектов. И это уже полностью реализовано. Полностью реализовано. И говорится о том, что 10 еще проектов будет реализовано до Нового года. Я хочу сказать, что я вот больше, чем... Все проекты, перепрошу. Вот из тех, что, на которые я обратил внимание, которые не успели сделать и обещают до Нового года, это остановочные комплексы. 75% выделенных денег еще не использовано. То есть остановки, вы видите, что у нас происходит остановки. Где-то сняли, не поставили, где-то не довели до ума, где-то так и стоят полуразрушенные, которые надо менять. Я знову повторюсь, я не вважаю, що це має бути пунктом громадського бюджету. Але це те, що має робити міська влада апріорі. Я з вами повністю согласен, но если на это уже выделили деньги, то ёлки-палки, сделайте это. Почему? Кто? Що вас стримує? Абсолютно верно. Потому что сейчас погодные условия, знаете, все чиновники всегда, говоря о чем-то, дают себе, знаете, такую маленькую лазейку оставляют. Це погодні умови, саме погодні умови. Позволят ли погодные условия совершить? И вот это тот случай, когда ноябрь, остановки не стоят. Второй такой проект, на который я хочу обратить внимание, это освещение пешеходных переходов. Тоже, на мой взгляд, очень необходимая штука. Другое дело, что у нас иногда нечего освещать. С пешеходными переходами у нас не все в порядке. Может быть, поэтому еще не так. Но это просто вони не освітлені, тому ви їх не бачите. Да, наверное. Я просто... Я поэтому очки даже начал носить. Але все равно я не вижу пешеходных переходов. За минулий тиждень було зафіксовано забагато виконаних робіт щодо донесення дорожньої розмітки. Ти думаєш, забагато? Так. Я вам скажу так, может быть, это забагато, но распоряжение мэра по второстепенным улицам, где должна быть наноситься второстепенная разметка, разметка на второстепенных улицах, оно не выполнено, не начали, потому что не успели на центральной. Возле учебных заведений та разметка, которая наносилась к 1 сентября, уже отсутствует, она стерлась из-за низкого качества материала. По нормативам она должна держаться полгода, у нас не выдерживает месяц-два. Но зато все говорят о том, что мы к 1 сентября нанесли. Так ее сейчас нету. Сейчас наносите, она должна сейчас быть. Дивіться, ви як маленькі. Існують певні дати, на які дуже круто звітувати. 1 вересня. Відзвітували і всі на коні. А вже під новий рік. А далі все одно не видно. Да. Ви знаєте, одне діло отчитуватися, там щось придумувати, а друге діло не виконувати пряме розпорядження руководства міста, як відбувається в цьому випадку. Що робить господин Бондаренко? Він не виконує розпорядження мера, не виконує розпорядження господина Ілько. Ми з цим вже не раз сталкувалися. Чому цей чоловік на своєму робочому місці? Ну, мабуть, він такий, який він є, він підходить цим людям. То, що він їх не уважає, ну, це вже діло їх. Як до цього відноситися. А чому не можуть його зняти з посади, якщо він не виконує свої обов'язки? А ви знаєте, що він ще виконуючий обов'язки? Він не назначений. Ще простіше. Сейчас... І вже другий чи третій рік поспіль. Да, відсторонили і забули. Три. Так, в тому-то і діло, що зараз щось відбувається, і отлично, він виконуючий обов'язки, ми його не назначали, ми його перевіряли, пройшов, не пройшов, подійшов, не підійшов, ми не поняли, все уволили, убрали. Все. Але ж це не конкурсна посада, так? А скільки людей знає, хто він такий взагалі, хто відповідає за розмітку? Да, одиниці. Ви розумієте, що коли я говорю з людьми, я говорю, от треба йти в комунальне підприємство, СМЕК, Бондаренко, куди йти? Какому Бондаренко? О чому ви говорите? Никто никогда, сколько мы обращаемся, никто никогда не реагирует, никто никогда не наносит. У СМЭПа есть свой план нанесения разметки, от которого они не отклоняются. Мы наносим по плану. Так тут нет пешеходного перехода 3 года. Какой план? Идите наносите. Не морочьте нам голову. Но... У нас здесь с МЭПом разные планы. Наверное. На у нас разный жизнь, подход да. Вообще и отношение к нашему городу. Кардинально разный, к сожалению. На жаль. Пане Олексію, дякую вам за те, що, як завжди, розклали по полицях апаратну нараду. Олексія Сауленко, експерт у сфері ЖКГ, був нашим гостем. Ми зупиняємося на кілька хвилин, потім повернемося та продовжимо роботу. Залишайтеся на Думській ТВ, буде цікаво.